На Росію масовано налетіли безпілотники. У регіонах пошкоджено об'єкти. Повідомляють про понад півсотні дронів. Вибухало у Калузькій, Смоленській, Курській, Брянській областях та на Білгородщині. Туди залетіли 29 безпілотників. У Калузькій області уразили електропідстанцію. Влада переконує, що руйнування незначні. На Брянщині теж пошкоджено підстанцію. На об'єкті спалахнула пожежа. У коментарях влади все без змін. Дрони були нейтралізовані РЕБ, але впали на критичну інфраструктуру. На Смоленщині під ударом опинилася станція перевалу нафти. За свідченнями самовиців, підприємство належить компанії «Лукойл». Заправочная станция, не заправочная, перевалочная станция Лукойл, Кардымова, ув, прям, о, вот это вещи, вот это прям, а вон там нефтика догорает, а здесь Лукойл, и еще не все в, и вот это не весело, прям, пиздец, нефтика немножко похуже горит, а вот Лукойл горит охуительно. Прям кто-то упал нехило, уже 8 взрывов. Чергова атака ворога. Вночі окупанти вкотре били по Україні ракетами. За даними повітряних сил, запустили 3 балістичні «Іскандер-М». Двічі вдарили зенітними керованими ракетами комплексу С-300. Вогонь вели із Білгородської області. З акваторії Чорного моря випустили 2 керовані авіаційні ракети. Їх силам протиповітряної оборони вдалося ліквідувати. Знищили також 3 розвідувальні безпілотники на південному напрямку. Ворожу ракету ліквідували сили оборони вранці на Дніпропетровщині. Через падіння уламків спалахнула господарська будівля. Вогонь швидко приборкали, про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Пошкоджені також приватний будинок і 2 авто. Постраждалих немає. Ще одну ціль ліквідували в Криворізькому районі області. Це розвідувальний дрон. Вночі окупанти били по Нікопольщині. Напередодні ввечері під ворожим вогнем була Зеленодольська громада, а люди там не постраждали. Зранку окупанти вдарили по Запоріжжю, атакували ракетами промислову інфраструктуру міста. Постраждалих немає, про це повідомила обласна влада. Впродовж минулої доби окупанти 291 раз вдарили по регіону. Під обстрілами були 7 населених пунктів. Били окупанти з авіації, з артилерії, з реактивних систем залпового вогню і безпілотниками. Мешканці не постраждали. 8 обстрілів прикордонних населених пунктів Сумщини зафіксували вночі. Під ворожим вогнем була Сумська, Миколаївська, Краснопільська громади. Двічі ворог бив ракетами. Вогонь вели також із мінометів та артилерії. Про постраждалих обласна влада не повідомляє. Далі у нас Харківщина. Артилерійським та мінометним вогнем ворог накрив 15 населених пунктів регіону. Також керовану авіабомбу окупанти націлили на село Синькове. Пошкоджені медичні установи, приватний будинок. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синьогубов. Одна людина загинула тим часом на Миколаївщині внаслідок ворожої атаки по селу Солончаки. Також там поранені підліток та літній чоловік. Пошкоджено житловий будинок. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Одна людина загинула на Херсонщині минулої доби. За даними обласної військової адміністрації, ворог завдав удару по 14 населених пунктах саме цього регіону. Далі до втрат. Збройні сили України вже списали з лав ворожого війська понад 458 тисяч загарбників. Про це звітує Генеральний штаб. За вчора відмінусували 750 кремлівських вояків. Знищили також 8 російських танків і понад 2 десятки броньованих машин. ЗСУ поцілили 2 десятки ворожих артилерійських систем і 1 засіб протиповітряної оборони. Більше в небо не злетить іще один російський літак. Примусово приземлили 30 безпілотників і 13 крилатих ракет окупантів. Наші захисники знищили майже півсотні автомобілів росіян. Також менше у ворога і спеціальної техніки – мінус 3 одиниці.
102 бойових зіткнень відбулося на фронті за минулу добу. Про це повідомляє Генеральний штаб. Найбільше окупанти штурмували на Авдіївському напрямку, де ЗСУ відбили понад три десятки атак. Не вщухають бої на Новопавлівському відтинку фронту. Там росіяни наступали 23 рази. Успіху не мали. Стільки ж ворожих штурмів наші захисники відбили на Бахмутському напрямку. Також марними були намагання загарбників просунутись на Лиманському, на Оріхівському і Херсонському напрямках. 5 негайних кроків, які ми чекаємо від наших союзників. Про що говорив президент України під час позачергового засідання Ради Україна-НАТО? Чому директор ЦРУ заявляє про ризик поразки до кінця року і чого вимагає від конгресменів США? Про подальшу стратегію росіян у війні і коментарі окупантів, які спостерігають палаючу артилерію, більше в матеріалі Олексія Пасака. 5 кроків до перемоги. Президент України звернувся до країн Альянсу під час позачергового засідання Ради Україна-НАТО. Володимир Зеленський наголосив, що для захисту неба українці потребують щонайменше 7 систем «Петріот». Згадав про обіцяний 1 мільйон артилерійських снарядів, яких вкрай зачекалися солдати на передовій. Зауважив, що ЗСУ потребують ще більше далекобійної зброї, як ракет, так і артилерії. Говорив про коаліцію винищувачів і, що важливо, про кількість не просто обіцяних, а направду запланованих до передання літаків. Путін must be brought down to earth. Путіна треба спустити з неба на землю, і наше небо має знову стати безпечним, і це реально. І це повністю залежить від вашого вибору. Це вибір, чи справді життя всюди однаково цінне. Це вибір, чи однаково ви ставитеся до всіх партнерів. Вибір, чи справді ми – союзники. Choice whether we indeed are allies. 5-й фінальний пункт від України. Підведена президентом риска під усім переліченим. Це оперативність ухвалення рішень. Цьогоріч Україна не має часу на очікування. Союзники повинні якнайшвидше здійснити всі потрібні кроки. Схожа риторика і у директора ЦРУ. Як повідомляє Політіко, він звернувся до конгресменів США і чи не вперше заявив про критичність моменту. За словами Вільяма Бернса, якщо Україна не отримає пакет допомоги, програш у війні може статися ще до кінця 2024-го. Але надіслана техніка та зброя може зруйнувати плани Кремля на довгу війну, де час працюватиме на окупантів. Як швидко США зможуть надати усю підтримку? Відповідь має Пентагон. Якщо законопроєкт буде ухвалений, ми готові швидко відреагувати на нього, надавши безпековий пакет допомоги. Як ви знаєте, ми маємо дуже потужну логістичну мережу, яка дозволяє нам вкрай швидко переміщувати усі технічні засоби. Як ми вже робили це в минулому, ми зможемо доправити їх протягом кількох днів. З міркувань безпеки я не можу говорити про те, як може виглядати цей пакет допомоги. Скажу лише, що він, звичайно, включатиме такі важливі речі, як артилерійські засоби та протилежні.